В моїй родині від Голодомору постраждала сім'я прабабусі Валі. Це мама моєї бабусі. Вони жили в Вінницькій області, в селі Джупинівка. В них було п'ятеро дітей. Прабабуся була третьою. На початку Голодомору їй було 8 років. Їжі майже не було. Вони їли акацію, кору дерев, траву, лушпиння, картоплі. Тато прабабусі Валі, прапрадід Яків, був майстром по дереву. Це хтось помітив і пожалів його і забрав на теперішній завод Антонова. Там він виробляв з дерева частини літаків. І вони переїхали в Київ. На заводі видавали дуже малі пальки. І вони ледь-ледь виживали. Коли вони почули, що в Херсонській області під Первомайськом роздають частини степу, то вони подумали, що вони люди сільські і зможуть вижити на землі. Але вони дуже помилилися. Вони працювали дуже тяжко. Тільки як вони щось змогли виростити, це в них зразу забирали. Дітям навіть не давали полускати насіння соняшників. Соняшники спалювали в людей на очах. Від голоду померла найменша сестричка Поля. Вона не дожила до 2 років. Прапрадід Яків вирішив знов поїхати в Київ і влаштуватися на тому самому заводі. Пальки там давали хоч маленькі, але вижити було можливо. Так вони пережили Голодомор. Тому ми маємо пам'ятати історію, щоб Голодомор не повторився знову.